вийшло легко, але це заслуга наших гравців. Я їм перед грою говорив, що все залежить від вас, яка буде гра. Ви самі її можете як і усложнити для себе, так і зробити легкою. Вони сьогоднішню гру для себе зробили легко. Бистрий гол, один, другий, якби і ви виглядали переконливо. Да? Так що ну, в них сьогодні вийшло все. Ми від гри до гри. Зараз у нас є гра з Дінезом наступна, до неї будемо готуватись. Ми готувалися до Оболоні, ми не перепригуємо ігри. Тобто важлива гра з Оболоні була, наступна важлива з Дінезом. У нас нема виключень. Кожна наступна – сама важлива гра. Так, по такому принципу і працюємо. Зараз будемо готуватися.